Hello, guys, мене звати Саша, і сьогодні ми будемо варити вешечку на ефіопці. Нам потрібна буде водичка, температура 93 градуси, і поки наша водичка нагріється, я вам розповім цікавинку. Всі думають, що Ефіопія є батьківщиною арабіки, але це неправда. Арабіка була виведена в Південному Судані, вже потім поїхала в Ефіопію. І тільки в 1600 році Ефіопія почала експортувати своє зерно. Але через те, що корінне населення не хотіло йти на контакт з європейськими торговцями, про Ефіопію всі забули. В 1800 році повернулася цікавість до ефіопського зерна, а саме через те, що в межах міста Харар почали багато його вирощувати, і ботанічний сорт називався Харарі. І вони експортували до 10 тисяч зерна на рік. І все інше зерно вважалося дикорослим. Але вже в 1857 році вони вирішили зробити нормальну класифікацію зерна по регіонах, і тоді Ефіопія стала ще більш поширенішою. Але ще з тих часів зерно з регіону Харарі, воно вважається високоякісним, підорожчим, але це не завжди відповідає правді. Так, поки я говорив, у нас закипіла водичка. І ми змочуємо паперовий фільтр, щоб прибрати затхлий паперовий аромат. І також прогріваємо нашу воронку. Промочивши нашу вороночку, прогрівши, ми беремо 18 грамів зерна. І починаємо готувати. Перше вливання буде 50 грам, і це буде блум. Заливаємо їх протягом 10 секунд. І чекаємо 15 секунд, поки кава дегазується. Поки йде наша дегазація, розповідаю далі цікавинку про Ефіопію. В 70-му році відбувся переворот. Але це був переворот не такий, як зазвичай тоді відбувалося, що селяни прийшли невдоволені через голод. Ні, люди жили добре, але еліти захотіли змінити країну, щоб їм було легше. А в 70-му році відбувся переворот, і коли усунули імператора, до влади прийшли військові, встановивши свою диктатуру. Вони були натхненні соціалістичними ідеалами Радянського Союзу, і Совок їм насправді в тому допомагав. І вони просто знищили всю феодальну систему, почавши з великих кавових ферм. Експорту ніякого не було, і люди знову почали збирати дикорослу каву. Через те, що не було ніякого експорту, вже через 10 років, в 80-му році, почався дуже великий голод. Це була дуже велика трагедія для ефіопського народу, адже постраждало 8 мільйонів людей, і 8 мільйонів людей загинуло від голоду. Але вже в 91-му році, коли, о чудо, розпався Совок, до влади прийшли демократи, які зробили новий переворот і стали на шлях демократії. Після цього відкрився міжнародний ринок для Ефіопії, і вони знову пішли на експорт. Але після відкриття міжнародного ринку стало проблемою коливання цін в світі, і в 2008 році потрібно було заснувати нову біржу, яка б допомогла врегулювати ринок ефіопської кави і також повний експорт товарів. Ця біржа захищала людей від нечесної торгівлі як зі сторони фермерів, так і зі сторони покупців. Наша вешечка доварилась, пройшло 3 хвилинки. Нехай трошки остине і можна дегустувати. Тож продовжимо. Мінусом цієї біржі була стандартизація всього зерна, а саме, коли воно приїжджало на склади біржі, його просто маркували від 1 до 10, якщо це мито, а пробка й 11, якщо природня. І так само від 1 до 9, якщо зерно, по смаку, від 1 до 9, все. Якщо його не протестили, просто ungrade і відразу на продаж. Важко прослідкувати фермера, великі мінуси в цьому. Не знаєш, як там дотримуються якості по обробці кави. І тому важко відслідкувати фермера, тому професійні кав'ярні і полярні не користуються послугами біржі, а їздять самі до фермерів, відслідковують зерно в потрібних їм регіонах, які характеризуються певними дескрипторами. На цьому наші цікавинки про Ефіопію закінчилися. Пишіть в коментарях, про яку країну ви ще хочете почути. Разом приготуємо якийсь новий метод. І підписуйтесь на наш канал «Лойсіки», і ефіопку можна купити в нас в інтернет-магазині.